Доброго вечора. Ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. Москва таки пішла на дно. Це довелося визнати навіть Міноборони Росії. Цікаво, що деякі користувачі російського телеграму навіть після офіційних повідомлень Міноборони стверджували, що крейсер Москва вцілів і вже стоїть у Севастополі. Щоправда, далі почалася конспірологія, і це той треш, яким ми просто не можемо не поділитись. Отож, за найбільш неймовірною версією, у Севастополі крейсер зустрічала група зі 100 вчених хіміків, адже крейсер у Чорному морі наштовхнув на щось досі невідоме і небезпечне всьому світові. Зі слів рашистів-конспірологів, крейсер був розрізаний лазером навпіл. І цього не могло зробити ані НАТО, ані тим паче Україна. Напевно, це зробили інопланетяни або рептилоїди. Ну, тобто росіяни настільки не готові визнавати, що українці змогли потопити найбільшу гордість Чорноморського флоту, що були готові повірити навіть у якісь потойбічні сили. Сподіваємося, історія додала вам гарного настрою, а ми переходимо до інших перемог. На Росії зупиняється виробництво нових танків через фінансові проблеми та відсутність імпортних комплектуючих. Про це повідомило Головне управління розвідки. Попри широко розрекламоване імпортозаміщення, Росія не спроможна самостійно продовжувати випуск високотехнологічної зброї, підсумували у ГУР. Тим часом план з мобілізації 26 тисяч так званих резервістів з території ОРДЛО до сухопутних військ Росії фактично зірвано. Чоловіки призовного віку всіляко уникають призову, не бажаючи ставати гарматним м'ясом в армії окупанта. За рахунок мобілізованих мало укомплектувати 17 стрілецьких полків, але місія провалена. А у Conflict Intelligence Team з'ясували, що до 40% російських контрактників, виведених з України, відмовляються повертатися на передову. Наші ж Збройні Сили щодня здобувають нові перемоги. Від сьогодні сміливо можна говорити, що рашисти дохнуть в Україні десятками тисяч. Втрати особового складу Росії перетнули межу 20 тисяч осіб. Це, до речі, еквівалент невеликих російських міст, таких як Козьмодем'янськ, Кубінка, Кяхта або Оленєгорськ. Так само, як і замість крейсера «Москва» вартістю 750 мільйонів доларів, Росія могла б побудувати 62 школи або майже 9 інфекційних центрів для боротьби з COVID-19, але Росія обрала шлях смерті, а не життя. Крім того, станом на сьогодні Росія вже втратила в Україні 756 танків та 1976 бронемашин, 1443 одиниці мобільної техніки та 307 літаків і гелікоптерів. Крім втрат на фронті, летіти у прірву продовжує і вся Росія. П'ята найбільша аграрна компанія у світі FMC припиняє роботу на Росії. Австрійський машинобудівний концерн «Андрі» також призупинив нові операції на Росії. Приватні клініки на Росії піднімуть ціни на 20% через дефіцит імпортного обладнання. А через санкції Євросоюзу Росія втратила можливість постачати лісопродукцію на близько 6 мільярдів доларів на рік. А переорієнтація на Китай не покриє витрати. Панікуючи росіяни у березні зняли з валютних рахунків майже 10 мільярдів доларів. Відтік триває вже другий місяць поспіль і міг бути потужнішим, ніж у лютому. Продовжується і цифрова блокада РФІ. Компанія Google відключила платежі з Росії. Сплатити не можна жодним видом російських карток. Також скасували підписку з платежами з мобільного. Наприклад, користувачі з Росії, які купили передплату Google One через App Store, вже почали отримувати листи про її скасування. Також з App Store видалили застосунок російського Альфа-банку через санкції. Тим часом Росію блокують і на міжнародних ринках. Великі міжнародні перевізники відмовляються мати справу з російськими товарами і постачати їх. А пошти Польщі, Швеції, Данії, Фінляндії та Австралії вже подали документи до Всесвітнього поштового союзу про припинення доставки відправлень до та з Росії і Білорусі. Що ж, тепер Пошта Росії зможе красти хіба на мародерини в Україні, а не товари з Європи, як раніше. І останнє на сьогодні по програшах ворога – блокада на енергоринках. Президент Польщі Анджей Дуда підписав закон про спеціальні рішення для протидії агресії проти України, де серед іншого забороняється імпорт вугілля з Росії і Білорусі. Євросоюз готує поступове нафтове ембарго проти Росії. Загалом же експорт газу «Газпромом» до країн далекого
світового зарубіжжя з 1 січня по 15 квітня 2022 року зменшився на понад чверть у порівнянні з тим же періодом 2021 року. В Україні ж навпаки пожвавлюється життя та економіка. На батьківщину вже повернулися 870 тисяч українських біженців, які виїжджали з країни після російського вторгнення. Щодня до України повертаються 30 тисяч людей. У Києві 17 квітня відновить роботу посольство Італії, а скоро і посольство Франції. Знаковим для України стало і те, що верхня частина найвідомішого хмарочоса у світі Empire State Building, який розташований у Нью-Йорку, буде щодня увечері підсвічуватися кольорами українського прапора. Весь світ разом із Україною та проти Росії. Такі новини. І з вірою у Збройні Сили України бажаємо вам тихої і спокійної ночі. Почуємось.